Що відбувається на Харківському напрямку? Оперативну інформацію дізнаємося від наших оборонців. Долучаємо до ефіру Володимира Черняка, офіцера бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Вікторе, я вас вітаю і прошу наших глядачів долучитися до збору. Нашим захисникам потрібен РЕП, тож доєднуйтеся донатами, переказати кошти можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Отже, спершу, пане Володимире, перепрошую, розкажіть нам, що дозволяє оце устаткування вам здійснювати, наскільки, я так розумію, що основна ціль РЕБа – це дрони, протидронна боротьба. Якою є інтенсивність їхнього застосування з боку росіян? Доброго дня, студія. Так, дійсно, основна ціль застосування нами РЕБів – це боротьба з російськими БПЛА. Так як зараз російські БПЛА підрозділи завдають нам, можна так сказати, найбільших проблем. Зараз уже не та війна, коли ти там окопався і можеш не так сильно зважати на російську артилерію, міномети та інше важке озброєння. Російські БПЛА дійсно дошкуляють дуже сильно українським підрозділам, і РЕБи зараз є наразі єдиним методом впливу на цей рід військ. Звичайно, РЕБ не є панацеєю, жоден РЕБ не працює на 100%. Тобто це не є гарантією, що 100% дронів будуть лягати біля твоїх позицій. Проте все ж зараз РЕБи – це в прямому сенсі життя та здоров'я наших військовослужбовців. І чим більше їх буде, тим краще. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору. Пане Володимире, тепер давайте до загальної оперативної ситуації. На яких напрямках нині зосереджені сили російських військ? На які населені пункти вони скеровують свої штурмові дії? За станом на зараз росіяни найбільше скеровують свої штурмові дії в районі Вовчанська, також в зоні великого ризику населений пункт Глибоке. Так як росіяни, як колись визначилися для себе з цими двома дорогами на Харків, так як вони все-таки не полишають своїх глобальних планів захопити Харків, так вони на цих напрямках і зосередилися. Звичайно, зараз уже мова не йдеться про якісь там успіхи росіян значні, так як, наприклад, у Вовчанську росіяни встрягли в вуличних боях, як тільки вони туди зайшли, можна сказати. Також поблизу Глибокого у росіян взагалі катастрофічна ситуація з логістикою, так як завдяки в першу чергу нашим БПЛА-підрозділам вдалося значною мірою порушити логістичне забезпечення росіян, внаслідок чого там постійно занепадає моральний дух, тобто є багато дуже свідчень про випадки дезертирства у російській армії на тому напрямку. І можна сказати, що поступово ми змушуємо російську армію переходити до оборони на Харківському напрямку. І, до речі, про це пише і Інститут вивчення війни в себе у звіті, що сили оборони мають успіхи у контрнаступальних діях саме у Вовчанську. Можете поділитися інформацією, де саме вдалося відкинути росіян, наскільки? Ну, дивіться, у Вовчанську мова йде про вуличні бої, тобто я не буду кидатися такими гучними заявами, як там успішні контрнаступальні дії. Так, дійсно, є успіхи у просуваннях деякими вулицями у Вовчанську, тому що ми розуміємо, коли говоримо про Вовчанську, там все ж таки зосереджені величезні сили російської армії. І зараз ми потихеньку змушуємо росіян все-таки менше штурмувати, більше захищатися. Проте це не означає, що там якісь там контрнаступальні дії ведуться. Скоріше за все, інформація йшлася про відновлення контролю над раніше втраченими позиціями, що скоріше за все. Проте до контрнаступальних дій широкомасштабних ще доволі далеко, так як все ж таки росіяни мають перевагу в живій силі противника та в озброєнні, чого не потрібно ніколи забувати. А якщо ми говоримо про міські бої, то тим паче, так як в містах доволі важко вести бойові дії, хоча, знову ж таки, нагадаю, що Вовчанськ майже повністю знищений, це не грає на користь жодній сторін, так як укриттів стає все менше і менше, вуличні бої – це здебільшого переховування та маневри, які відбуваються майже постійно від будівлі до будівлі. Навіть за кожен під'їзд можна воювати там тиждень. Тобто ситуація повільно, проте все ж звичайно, що на користь українських військовослужбовців складається, але ще рано говорити про якісь значні успіхи на цьому напрямку.
І, шановні глядачі, от щоб підрозділ пана Володимира і не тільки і їхні побратими з бригади «Рубіж» могли мати більше можливостей для маневрів і бути невразливими до дронів, розвід техніки ворога і змогли нищити росіян, звільняючи нашу землю від них, я прошу, додайте, підрозділ збирає на РЕБ, а РЕБи захищають наших захисників. Агрегатний завод. Все ж таки хочу вас розпитати і за нього, щоб закрити тему Вовчанська. Там залишаються російські військові. Однак вчора була інформація, що самі ж росіяни вдарили по цьому об'єкту «Сонцепьока». Це вже другий удар, я так розумію. А як це можна пояснити? Звичайно, залізти в голову росіянину, який керує боями на Харківському напрямку, дуже складно. Ймовірно, вони вирішили полегшити страждання росіян, які заблоковані зараз на агрегатному заводі. Чесно кажучи, я відповіді не знаю, так як я в голову росіянам залізти не можу. Проте дійсно фіксуються обстріли вже не перший раз агрегатного заводу та прилеглих територій від самих росіян, так як ми цих обстрілів не наносили. Що тут можна сказати? Дійсно, росіяни досі там залишаються. Агрегатний завод став великою проблемою для росіян, так як, я нагадаю, що раніше на території цього заводу знаходилася катівня росіян, коли вони перший раз у 22-му році окупували Вовчанськ. Проте зараз доволі невелика кількість росіян там знаходиться. Багато з них вже є недієздатними, у них порушена логістика. Вони намагаються дронами якось компенсувати там нестачу питної води, їжі та боєприпасів. По місту Вовчанськ, знову ж таки скажу, тривають вуличні бої. Ймовірно, що досить скоро будуть хороші новини, зокрема про агрегатний завод. Якщо, звісно, росіяни самі ж не впораються першими та не знищать своїх військовослужбовців на його території. Пане Володимире, я вам дякую за такі анонси, най вони справдяться, ваші прогнози. І дякую нашим глядачам за те, що сьогодні задонатили і допомогли нашим оборонцям. Це був Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України.